Коротше, я тут монтував, і у мене все почало тупити і лагати. І тут я згадав про гарне рішення цієї проблеми. Про це я вам точно не розповідав. Зараз створимо спеціальні проксі-файли, які пришвидшать ваш монтаж у 5 разів. Все дуже просто. Ви можете виділити файли, які додали в Premiere, або взагалі просто папку, і натиснути правою клавішою миші «Proxy – Create Proxy». З'являється меню з налаштуванням. І тут я рекомендую, щоб було H264 Medium Resolution. Для багатьох комп'ютерів підійде саме так. Але якщо ти маєш дуже слабкий комп'ютер, то Low Resolution. Проксі-файли одразу зберігаються у ту ж папку, де лежать відеофайли. Там я й рекомендую їх зберігати. Але важливий нюанс, разом з Premiere Pro у вас повинен бути встановлений Adobe Media Encoder. Ну, вибачте, просто компанія Adobe заробляє так гроші. Або є крутий лайфхак – конвертуйте файли будь-якою іншою програмою і чіпляйте їх через функцію Attach Proxy. Тільки файли повинні мати таку ж назву і знаходитись в окремій папці. Про це більш детально можу розповісти в уроках, тому пиши в коментарях. А зараз давайте зробимо, як офіційно каже компанія Adobe. Media Encoder запускається і одразу конвертує файли. В залежності від кількості матеріалу ви можете почекати як півгодинки, так енну кількість годин. Це дуже підгружає комп'ютер, тому вимикайте всі паралельні програми. Краще ставте на ніч, бо комп реально взірветься. Хоча якщо у вас нормальне залізо, то в принципі це дуже швидко проходить. Залишається увімкнути ці проксі-файли в програмі. Це робиться у вікні програм, натискаємо на цей плюсик, додаємо нову кнопку Toggle Proxies, уважно придивіться, як виглядає ця кнопка, бо кнопок тут дофіга. Утримуючи мишкою, перетягуємо у панель. Далі просто клікаємо на неї і дивимось, як у нас все програється без глюків. Це самий ефективний спосіб, щоб у вас нічого не тормозило. Кращого реально я не знаю. Користуйся моїми порадами та підписуйся. З тобою був Кирило Коуч. Ми, як завжди, на зв'язку.